Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика. Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії політолог, кандидат політичних наук Максим Ялі та громадський діяч Олександр Скупченко. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. В Україні з візитом новий голова ОБСЄ Еді Рама. Україна просить Іран долучити до слідства українських фахівців. Почалась кампанія з дискредитації ДБР Венедіктова. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ працюватиме на Донбасі цілодобово та збільшує кількість спостерігачів на контрольованій Україною та на окупованій території. Президент України Володимир Зеленський провів першу зустріч з чинним главою ОБСЄ. Нагадаю, Едді Рама, це прем'єр-міністр, міністром був європейських закордонних справ в Албанії. Він зараз головує в ОБСЄ з 1 січня. Сьогодні він розпочав свій дводенний візит в Україну. Очільник ОБСЄ також зустрівся з міністром закордонних справ України Вадимом Пристайком та прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком. За словами Едді Рами, криза навколо України залишається найбільш невідкладним викликом безпеки в Європі, тож ОБСЄ докладатиме максимальних зусиль заради врегулювання конфлікту на Донбасі та досягнення повного стійкого припинення вогню. Едді Рама також вважає за необхідне розширення мандату спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні. Обговорення різних домовленостей, угод, формул займає багато часу. А найголовніше – це життя людей. Ті труднощі, з якими вони стикаються. Населення, яке проживає в районах, охоплених конфліктами. Відновлення діалогу на найвищому рівні і проведення саміту у нормандському форматі в Парижі є важливими кроками для врегулювання ситуації на Донбасі. Але ще багато належить зробити. Це довга дорога на шляху до тривалого миру. Вже завтра, 21 січня, чинний голова ОБСЄ планує відвідати Донбас. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отож, панове, до праці. Перша тема, звісно, вона продиктована подієвим, скажімо так, новинною стрічкою. Але в будь-якому разі мене цікавить і від вас, пане Олександр, і від вас, пане Максиме. Цей візит – це визнання того, що на Україні дійсно зараз неконтрольована владою ситуація? Чи це, на вашу думку, очікування, що якщо б, не дай Бог, така окопна війна, холодна війна перейде в відкрите збройне протистояння, і, скажімо так, ООС, чи як то колись називали, АТО пошириться на межі цілої України, що воно може викликати знов шалений прилив біженців в Європу? Тобто чого боїться пан Рама? Таким прізвищем. Будь ласка, пан Олександр, перший. Ну, думаю, он приехал пока еще без страхов, да, он осадик закончил, это представитель от ОБСЕ в трехсторонней контрактной группе, да, он закончил, будет меняться представитель от ОБСЕ, и поменялся глава сам, да, этого органа. И плюс к этому же Украина не участвовала. Вот сейчас только в феврале мы будем участвовать в парламентской ассамблее Совета Европы. Поэтому, я так понимаю, здесь вопросов много неразрешенных. И новый, то есть садик он дал перед уходом, вот сегодня как раз Ади говорил, наговорил очень много таких, ну, скажем так, недипломатичных вещей, да, как представитель, который должен быть над всеми сторонами конфликта, то есть он занял такую субъективную позицию, кого-то начал обвинять, какие-то факты представлять со своей субъективной точки зрения, и поэтому здесь вот в данном моменте, когда переходят, да, вот один человек на другого меняется, хорошо, что приехал глава сам парламента Европейского Совета и, ну, своими глазами, то есть лично будет договариваться. Потому что наших представителей он там вряд ли увидит с этими блокадами. Ну, вы зауважили цікавий такий момент, який існує, що коли людина на посаді, вона собі може тільки в межах мандату. А коли от вона міняється, відповідно, я просто пригадую, бо я особисто знав пана Олександра Хуга, і от він почав дійсно реальні речі такі говорити тільки тоді, коли він вже звільнився, або буквально напередодні свого звільнення. Пане Максиме, на вашу думку, що для України означає те, що саме її вибрали першою країною, куди пан Рама прибув? Ну, це цілком логічно, насправді, тому що саме в Україні зараз відбувається збройний конфлікт.
І вперше з часів Другої світової війни, більше того, була анексована її територія. Ну і, звичайно, ОБСЄ, всі країни Європи хочуть того, щоб він був найскоріше вирішений. Я дуже радий тій новині про те, що будуть збільшена кількість спостерігачів, а також головне, що вони будуть працювати цілодобово, тому що до цього, як ми знаємо, вони працювали лише до вечора, і, звичайно, всі обстріли, порушення, в тому числі переправка озброєння та людської сили через український кордон, не контрольована його частина, я маю на увазі, були саме вночі. І, як ви знаєте, раніше ОБСЄ вже так нічого не бачу, нічого не чую. Так його сприймали в українському суспільстві. Більше того, чесно кажучи, Європа зараз, представником якої цей пан і є, тут влучно опонент зазначив про те, що і колишній голова у тристоронній групі, і пан Хух, якого ви зазначили, дійсно, після того, як повноваження їх припиняється, вони вже можуть казати не лише те, що вони мають говорити за протоколом, а й те, що вони бачили або їм говорили спостерігачі, що як це відбувалося насправді. Да? Ми пам'ятаємо того ж пана Хуга, який він сказав, так, ми бачили перетин кордон, так, збройні чоловіки були в російській формі, але це не російські війська. Ну, тобто, такі були вже несподівані, скажімо так, дякую, аргументи. Дякую, дякую. Почули вас, пане Олександре, вже розвиваючи навіть тему попереднього і теперішнього керівника місії. Як ви думаєте стосовно перспектив, чи буде місія моніторингована не тільки на Донбасі, типу як в рамках спеціальної моніторингової місії, але мається на увазі тут, в Києві, де, наприклад, може просто-напросто якісь неонацисти чи ультрарадикали просто, наприклад, зірвати захід, проламати, наприклад, чоло чи зламати щелепу журналістові. Чи буде ОБСЄ, як воно звично, глибоко стурбоване в лапках? Чи дійсно, можливо, буде вносити всі свої звіти, все, як є насправді? Мається на увазі, що в Україні серйозні проблеми з демократією, в Україні серйозні проблеми з накручуванням, власне, мілітаризацією, особливо молоді. Ну і в Україні серйозні проблеми, ну це вже всі визнали, з корупцією. Не сомневаюсь, что они будут расширять свой Майдан и выходить за пределы Донбасса, хотя это было бы хорошо, но хотя бы не в плане миссии, да, то есть для того, чтобы у них появился мандат быть в Киеве, должна как минимум пригласить власть наша, президент, то есть, ну, кто у нас по Конституции имеет на это право. Но, с другой стороны, мы же видим, например, мониторинговая миссия ООН, Transparency International, они же отмечают все эти факты, которые есть у нас и в Киеве, и на Донбассе по поводу того, что вы сказали, вот эти ультраправые организации. Но все-таки мне, например, больше хотелось бы, чтобы этот порядок наводили у нас кто? Правоохранительные органы. Чтобы они охраняли нас всех, это их обязанность, чтобы они не делили нас, да, потому что когда выходят вот эти вот люди, да, праворадикалы, им можно все. Будет полиция стоять и ничего не будет замечать. Бей, не бей. Выйдет кто-то другой, сразу заломали и закрутили. Вот хотелось бы, чтобы у нас полиция этим занималась, чтобы она их не обласкивала, потому что у нас уже, если ту сеть взять, да, то они под СБУ и делают, что хотят. Взять другие организации, они под полицией. Взять еще кого-то, они под прокуратурой. То есть их используют власть в своих каких-то корыстных целях и позволяет им еще, ну, условно говоря, для души кого-то избивать, и за это их не трогают. И если мы возьмем того же Стерненко из Одессы, да, правосека, лично у генерального прокурора. Он с генеральным прокурором ходит на приемы, там вот, ну, устраивает послы. Как это может быть? Человек убил, убийца. По нему никто, вообще никакого расследования не ведется. Дякую, пане Максиме. По суті, те саме питання перефразую, переадресую його і вам. Чи, на вашу думку, ОБСЄ могла би чітко вказати українській владі про те, що українська влада занадто заграє з ультрарадикалами? Давайте я все ж таки повністю так ваше відповім телеглядачам і на ваше перше запитання моєму колезі. Насправді ОБСЄ
починаючи ще з 2014 року, я маю на увазі саме спостережну місію, вона працює на всій території України, включаючи навіть Львів, Одесу, тобто всі обласні центри включно. І... Ну, це не спеціальна моніторингова місія, СММ, просто ОБСЄ, бюро. Саме ця місія. Там є різні місії, да, наприклад, там БДІПЧ, вони спостерігають, за, приїжджають за виборами. А ця організація, ця саме місія, вона працює на всій території України, і вони якраз, я вважаю, тут занепокоєні ваші зайві, тому що, наприклад, дуже чудовий приклад, як вони ставляться в цілому, не лише до навіть представників праворадикальних рухів, а до Збройних сил України, коли вони на Донбасі, коли було розмежування так військ, переписували навіть номери автоматів солдатів України. Це про випадок говорити, коли кіборги, мають на увазі, в Донецькому аеропорті, коли була ганьба така? Ні, це ось вже восени минулого року, коли там під Золотим відбувалось процес розвіду військ України та неконтрольованих збройних угруповань. І також хотів би тут зазначити, що все ж таки вже змінилося, я маю на увазі, ставлення і поліції до випадків, навіть я би сказав так, не таких гучних, коли місяць десь тому приїхала блогерша з Криму, так, і прийшов там якраз представник праворадикальної, скажімо так, ідеології і сказав, що яке право воно має тут право бути. Поліція приїхала і заарештувала насправді саме його. Тому ситуація тут змінюється, і принаймні інше відео останні місяці, коли там навколішки поставили також цих С-14, це дійсно там праворадикальне угрупування, і поліціянти їх ставили навколішки. Тому ситуація тут змінилася, і ці страхи не слід, слід навпаки припинити тиражувати ці страхіття про розгул праворадикалів, особливо що стосується в Києві, і особливо що стосується пересічної громади. А ви знаєте, я зараз вам надам слово, але про тім, що от так сталося, що я вчора в якості журналіста висвітлював акцію, яка це була акція пам'яті вбитих російськими неонацистами Стаса Маркелова, адвоката, і Настю Бабурову в Москві в 2009 році. 19 січня щороку переважно ліві активісти збираються помінути їх і пригадати те, що дуже багато є з боку ультраправих нападів і зараз, на сьогодення. І знаєте, сьогодні ще також теж в якості журналіста довелося побувати на прес-конференції в Інтерфаксі, давали якийсь там був одним словом, обох тих я знав доповідачів, але вони от роздали такий невеличкий, називається «Конфронтації та насильство ультраправих». І я от особливо не гортаю, просто, наприклад, за минулий рік найбільш помітні актори, так вони назвали. Тобто, зафіксовано С-14 – 40 випадків напад, Національний корпус – 30, Традиції порядок – 11, Невідомий патріот, якась є така організація – 6, і Фрайкор – теж 6. З них насильницьких – 25, 12, 8. Розумієте? Фактично ОБСЄ, коли я сьогодні побачу грузинського, ну вона за походженням грузинка, вона офіцер ОБСЄ, яка, власне, по свободі слова. І вона там запиталася, як ситуація по судовому перебігу моєї справи, тобто судилище проти мене, то ми якраз поспілкувалися, що реально вони, власне, цим стурбовані. Бо тому що вони прекрасно розуміють, що ультраправі, врешті, як і ультраліві, в кожній країні світу, вони, як правило, під шконкою спецслужб. Ну, спецслужба, в першу чергу, мала б її контролювати. Але я думаю, що в інших країнах не дійшли до того маразму, як у нас, коли, скажімо, фінансує держава і муніципальні органи, та ж, наприклад, Київська міська рада, фінансує їхні підрозділи. Як це, наприклад, в Києві є.
І врешті-решт, з точки зору безпеки журналіста, Київ, власне, є більш небезпечним містом, ніж навіть зона бойових дій ООС. Безусловно, у нас є так називаємо бюджети, громадські бюджети, да, в кожному місті, при кожному міністерстві. І вони ділять ці гранти, от, условно говоря, як там Сорос і там западна структура гранти виділяють общественним організаціям. Точно так же є бюджети ці громадські, вони заложені у кожного. Якщо посмотреть на статистику... Я говорю не за, не за гранти, а я говорю ні, за так, я за це говорю. Кошти, так, правильно, правильно, правильно. Це в городських бюджетах, це закон предусмотрений. Тобто у кабінету міністрів видатки державного бюджету, да, у кожного міністерства, а у Києва, наприклад, це видатки городського бюджету. Це около 200 мільйонів гривень, якщо ми говоримо о Києві. Выделяются на эти цели. Из них примерно 60% вот на то, что сказали вы, да, на вот эти организации. То есть примерно 60% всех денег, которые должны выделяться на какие-то значимые общественные проекты в нашей стране, выделяются на псевдоветеранские организации, которые к ветеранам отношения не имеют, а просто их пилят. И вот на вот эти организации. Кто у нас обеспечивает порядок? Вот когда благоустрию по Киеву сносил там ларьки, да, ну и мафы эти. Кто это был? Вот они же обслуживают интересы горадминистрации. Они ходят вот в эти ультрарадикалы, они ходят и сносят палатки, отрабатывают эти деньги, но им власть городская разрешает еще и тращить людей. Муниципальную варту Киева, так? Монуварту. Ну и их, наверное, я по названиям не могу сказать, такі, кто. Да, совершенно верно. У каждого, они коричневого кольору. Совершенно верно. Каждая власть пригрела себе радикала. Вот да, вот Максим сказал, да, что меньше. Да, меньше. Но смысл не в этом. Ну, смысл в наказании. Я не за то. Вы ее бачили? Ця статистика, я вибачаюся. О наказаннях. Вони щось роблять, скільки із цих случаїв понесло їх наказання. Вот да, було там Кримчанка і то Січ, тому що поліція і Січ, це не вони. Січ – це СБУ, тому вони їх і задержали. Але вони ж їх випустили. Хтось із них понес наказання? До речі, вчора я якраз карасиків, як ми називаємо ці качки карасики, карасів я не бачив там. Я бачив там так званих несистемних. Ну, проте я і кажу, де вони, особливо це стосується їм, якщо не дадуть команду, вони не приходять. Ну, знаєте, керівництво змінилося. І вони, ну так, знаєте, минули вибори, і дивовижно, випадково, як зазвичай кажуть в цьому випадку, вони зникли. Не чутно було їх взагалі останні півроку. Ну, тому, 14 років, так, вони по землі, звичайно, вони вже були саграли. Ну, там вже питання до пана Авакова, тому що там були представники, як Нацкорпус. Я пам'ятаю, Нацкорпусу, так? Ну, вони ж до сих пор, значить, в місті, правильно? Ні, це зовсім інші контори і організації, і вони... Гаразд, я до чого, потім, пане Максиме, просто ви зможете переглянути це. Воно є в вільному доступі, цей звіт. Зеленський в Парижі був, моя позиція, знаєте, порушення правопорядку має бути покарано. Так, і коли там громили, там навіть... Незважаючи на те, що я вважаю Росію країною-агресою, маю на увазі посольство, коли ті ж С-14 громили, і без жодних наслідків, це, з моєї точки зору, дуже негативно, тому що це руйнує взагалі право бути захищеним і взагалі не виконується правоохоронних органів базові функції. В режимі бліц, бо тому що я і вам таке саме питання задам. Ви вважаєте Росію агресором? Так, я вважаю Росію агресором, тому що я сам... Агресором допускається економічний такий баланс, як в нас є, багатомільярдний? З агресором допускається транспортне сполучення? З агресором допускається дипломатичні представництва? На превеликий жаль, наше керівництво не визнало війну війною. Але особисто ви вважаєте? В 14-му році. Не те, що вважаю. Я сам родом з Маріуполя, так, і був там в 14-му році, коли після... Дня Незалежності російські війська зайшли в Новоазовськ, окупували це там 30 кілометрів від Маріуполя. Я був там з дружиною, з маленькою дитиною, тьотя, яка тільки що приїхала з Маківки, де вже були обстріли. Так? І я чудово знаю, коли я прийшов вранці, включив телевізор і побачив цю новину, і коли зателефонував своєму друзі, який був саме в Новоазовську, він, у нас мала бути зустріч, він сказав, ні, не може, Максим, тому що тут війська. Каже, так, у них немає триколорів. Але чому вони говорять не російською, не українською, я маю на увазі, кавказькою зовнішньою. Там був батальйон Прикарпаття, там де ви говорите? Ні, я вам кажу... Блисідово, так ви говорите? Ні, ну це в тому напрямку, проте, я ж кажу, вони говорили не українською мовою, ані російською, а кавказькою.
Так, ви ж теж чудово чули, або відео мали дивитись, як у Донецьку зустрічала так званих кадирівців. Дякую. Так? Добре. Пане Максиме, також в режимі бліц, будь ласка, так, щоб не... ви вважаєте Росію агресором? Знаете, агрессор, не агрессор, это все субъективность. Ну, мы посмотрим на цифры, то Россия наш главный торговый партнер. Главный торговый партнер, если мы посмотрим на цифры. Ну, всего року, еще, правда, уже второе место, не первое. Первое, нет, а какое, у кого первое место? У кого первое место, если второе? У России. Импорт, экспорт России. По размеру инвестиций в Украину, Россия. Раз, не будем сперечаться. Давайте, подождите. Вот опять же, понимаете, манипуляция. Россия – это одно государство. Европейский Союз – это союз около 30. Это 28 государств. Российская Федерация. Это одно государство. Подивитесь. Ну, знаете, СССР Германия – это тоже федерация. Так, ну, вы знаете, 28 государств и одно. Конституцию, да, навіть. Зразка Сталіна. Если мы говорим по государствам, Россия, знаете, что мы торговые были? Вы краще ответили на запитание. Я помню 9 мая и Ляшка, которые полили людей. А вот вы понимаете, глядач не может чути всех трех одночасно. Наши телефонные дзвіночок, зараз мы запитаемся. Добрый вечер, кто вы, звідки вы? Будь ласка, коротенько, ваше запитання. Юрий Харков. Будь ласка. По поводу отведения войск. Затем были обстрелы жесткие. И вам сказала, что может повернуться на свои позиции. А что, они вернулись? Можете прокомментировать? Бо, власне, я так... Я не слышал. Я не зорієнтувався. Ну, официально я не слышал, чтобы подтвердили. Була вже новина, що обстріли біля Золотого 4. І нібито, тому... Нібито? Ні, звичайно, я... Чому я кажу нібито? Тому що я вперше пригадую, яке джерело, де я побачив. Тому там було це штаб наших ООС, і вони зазначили, що дійсно на тій території, нібито, так, яка не має належати нікому, бойовики ДНР повернулися на власні позиції. Я з повагою відношуся до вашої думки, але просто я колишній військовий кореспондент, який був перший кореспондент столичний, який був акредитований в так званій ЛНР. Так от я вам скажу, що я там не бачив жодного підрозділу регулярних військ. Там дуже було багато добровольців російських. Вони, як правило, були не публічні, вони не повезли на інтерв'ю. Там були так звані воєнспеці. Їх можна було зразу по виправці, навіть цивільний одяг. В них такий був притасований, такий в мілітарному стилі. Але я не бачив там підрозділів, про які говорять, про які любили пропагандисти говорити. Якщо Росія заперечує власну участь у цьому конфлікті. Я вам нагадаю, за часів Радянського Союзу, Ангола, у В'єтнамі так само були наші військові, так би мовити, спеці. На Кубі, в Афганістані, це все правильно. І все це, насправді, це що кажуть, протистояння. Гібридна війна, нічого нового немає. Це Росія, як спадкоємниця Радянського Союзу, продовжує свою... Пане Максиме, я належу до тієї частини українців, я не знаю, який там, не хочу зараз відсоток говорити, які вважають, що, власне, війна йде між Росією і Сполученими Штатами Америки. А Україна і Євросоюз є заручниками. Добре, а ви бачили хоч одного військового фахівця, спеціаліста або добровольця у Луганську, американця? В Луганську не бачу. Луганську не бачу. Скажімо, у Пєсках бачу. Польського бачу і американського. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Добрий вечір. Пенсіонер Юрій Краснодон, Луганська область. Якраз ми, пане Юрію, ми пропускаємо телефонні дзвінки на непідконтрольній Україні території, тимчасово непідконтрольній. І, власне, в нас тут дискусія, якщо ви чули, ви можете підтвердити, що ви бачили підрозділи регулярних російських військ в Краснодоні? Да от я зараз курю в окні і кричу. Алло, де ви російські війська? Де російські війська? Маніпуляція. Это не манипуляция, Яли. Восстал народ Донбасса, а не Россия. Российские войска тут были. Для вас особисто я Максим Харлампевич. Я вас вперше чую, ніколи не бачу. У меня другой вопрос, Яли. Я вже, якщо ви хочете, щоб я відповів на ваше запитання, будь ласка, звертайтеся належним чином. Зачем они расстрелили? Так. Так, все цікаво. Знаете, да, вот по поводу российских войск. Вот я часто все эти с 2014 года слышу, что Украина воюет с Россией. Какие пропагандистские штампы?
Ну вот я постоянно хочу спросить, ребята, если Россия воюет с Украиной, а где, собственно, вот эти вот залпы из Каспийского флота, да, как вот, мы же видели, как Россия воюет военно-космические силы, как она воюет в Сирии. А в Крыму столько было, сколько было военных вылетов, да, в российской авиации, сколько ракет Каспийская флотилия запустила по Украине. Вот этого не... Почему, если Россия воюет с нами, то она воюет не передовыми вооружениями? Поясню. Тому що ні, регулярних... Ні, це ж було запитання до мене, так? Відповідаю. Тому що російському керівництву в Кремлі вистачило одного залпу з Буку, коли збили MH17, і які справжні санкції потім ввели проти російської економіки, для того, щоб зрозуміти, що краще... Не висовуватись, не казати... Ну так, ввели санкції, а що потім вже мішало? Ну а потім вже що мішало? От ввели санкції, що потім мішало? Боязнь більших санкцій. І пані Меркель прямим текстом, це вже відомий факт, заявила, що якщо не будуть застосовані регулярні війська, санкції будуть носити іншого порядку. Я вам один факт наведу. Від Свіфту, це ж, звичайно, американці, проте, якщо відключать, вся банківська система Російської Федерації... лягає. Я вас питаю, які досі не зміг відповісти на пряме запитання, чи є Росія агресором чи ні, чому Сбербанк Російської Федерації його немає на території Криму, якщо це територія гаразд, вже згідно з Конституцією територія Росії. Ні, давайте таким чином. Зараз не теряю телефонний дзвінок, я просто до цього веду, щоб ми закрили вже цю тему, тому що я, як пригадаю, голосування самих голландців на референдумі, які виступили проти того, щоб Україна підписала ну, угоду, маю на увазі, асоціацію з Євросоюзом, і при тому всьому голландські депутати проголосували за відновлення роботи російської делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Тому давайте не будемо робитися як гарячі. Говоримо це після закінчення трибуналу по ділу MH17, ну, який розпочинається не вирішимо, якраз у березні. Не вирішимо, бо багатозначно є різні версії. А ми йдемо далі. Іран передасть Україні інформацію з бортових самописців збитого літака МАУ. Про це повідомив начальник відділу розслідування події Організації цивільної авіації Ірану Хасан Разаєфар. Сьогодні Тегеран почав самостійно розшифровувати дані чорних скринях. Їх обіцяють надати офіційному Києву для дослідження. Така офіційна відповідь на запит українського офісу генерального прокурора з проханням надати Україні бортові самописи для проведення експертиз. Ідемо далі. Міністр закордонних справ Вадим Пристайко заявив, офіційний Київ проситиме допуску наших слідчих до роботи в Ірані. Ну, послухаємо. Це наш літак, це наші люди, це наші загиблі. Ми маємо мати точно доведене розслідування. Для цього нам потрібні факти, які ми весь цей час, тихо, незважаючи на бажання все політично сказати, ми збирали дані і робили все необхідне для того, щоб кримінальна справа була завершена і доведена до логічного закінчення. І наша зараз Генеральна прокуратура вже звернулася з запитом про спільне розслідування кримінальної справи. Як ви знаєте, в Україні ця справа вже порушена. І зараз, зокрема, будемо вимагати створення групи, яка буде спільно працювати і в Ірані по збору даних, по доступу до всіх джерел інформації, до переговорів, до диспетчерських даних, радіолокаційних даних. Власне, пане Олександре, до цієї ж теми, от хвильку, у нас ще є до цієї ж теми, президент Володимир Зеленський провів зустріч із спецпредставником президента Ірану Мохаммадом Есламі, який приїхав до Києва. Погодилися, що залишки літака повернуть Україні. Також очікується прибуття групи представників Ірану. Вони ознайомляться з технічними можливостями України для розшифровки бортових самописів. Нагадаю, 8 січня в Ірані розбився літак рейсу Тегеран-Київ авіакомпанії МАУ. Загинуло 176 осіб. 11 з них були українці. 2 пасажирів та 9 членів екіпажу. 11 січня Іран офіційно визнав, що помилково збив український борт. СБУ розслідує авіакатастрофу за 3 статтями – умисне вбивство, умисне знищення або пошкодження майна, порушення правил безпеки руху або експлуатації повітряного транспорту. Напередодні в Україну літаком доставили тіла загиблих українців внаслідок авіакатастрофи у Тегерані.
Власне, всі ми бачили вчора ці сумні кадри, коли тіла приїхали, повернулися в Україну, в гробах. Ваша точка зору стосовно того, що от, Іран категорично відмовляється від своїх попередніх обіцянки надавати чорні ящики? Насколько я понимаю, он не отказывается. То есть у нас по международному праву расследовать катастрофу имеют страны. То есть страна, на территории которой произошло происшествие, страна, которой принадлежит борт, и страна, которую этот борт выпустила. То есть Украина, Иран и США в данном случае. Иран сразу их всех предложил. По поводу черных ящиков, насколько я понял, то есть вскрыть для расшифровки, ключи для расшифровки в черных ящиках, они есть исключительно у Украины, у нашего борта. Поэтому Иран заявил, если я не ошибаюсь, следующее, что вы, Украина, приезжаете со своими ключами, мы вскрываем черные ящики здесь, и после этого вы их забираете. То есть Иран боится, что были потом манипуляции, что, ну, возможно, не так информация будет преподнесена. То есть чтобы у Ирана осталась та информация, с которой уедет Украина. Вот и все. А здесь уже все остальное – это политические манипуляции. Дякую. Власне, пане Максиме, якраз продовження тої дискусії, яка була на попередньому питанні, от як ви думаєте, чому зараз, як у випадку, скажімо, з збитим українським Боїнгом на чужій території, то виявилися і відео попадання першої ракети, другої ракети, відео з американських супутників спостереження, а у випадку, скажімо, з траєкторії і тому подібне, а у випадку з, наприклад, коли не український літак над українською територією збили, того всього не було. І я, як колишній, скажімо, солдат протиповітряної оборони, знаю, що навіть для того, щоб один, бодай, постріл з боку зробити, треба мати 5 автомобілів, спеціальні, то висотомір, дальномір, штабну машину, ну і, відповідно, сам ракетний комплекс і електрогенератор. А вони там всі були? Я хоч і не фахівець УППУ. Ну, наскільки знаю, там одна була. Оце була якраз проблема, тому що там не був увесь комплекс, так? І тому, що вони не бачили, і там було мало часу на те, щоб прийняти рішення. Проте, повертаючись до вашого запитання, ну, необхідно враховувати, що тоді світ, як багато кому вважалося, стояв на межі початку Третьої світової війни, і маю на увазі після обіцянок Дональда Трампа нанести удар по 52 об'єктам, і, зокрема, і в Тегерані. Так? І після обстрілу іранською стороною американських військових баз на території Іраку, звичайно, в той момент, в той день уся увага розвідувального я маю розвідок не лише Сполучених Штатів, а й Канади, Великої Британії, був прикутий саме до Ірану. Це по-перше. По-друге, ті, що відео були представлені, не знаю, чесно кажучи, де ви бачили відео першої ракети збиття. Я, там було те, що я бачив в перший день, що появилося і тиражувалося початку західними СМІ, а потім вже наших. Там якраз не було зрозумілим, чи взагалі-то літак, тому що там не було проблискових маячків, так? Де це було, коли це було, це могло бути там, було заснято перехват ракети там, на території Сирії. Так? Доказів не було. Те ж саме стосується, підкреслю, офіційної розвідки Сполучених Штатів. Не були надані ані супутникові знімки, це була там Bellingcat. Так, це організація журналістів-розвідувачів. Це не є ніяка розвідка. Так, вони, напевно, мають доступ і канали зв'язку з розвідувальним суспільством, через яке їм там зливають, так би мовити, час від часу інформацію. Проте, підкреслюю, і чому зараз багато хто критикував, чому Зеленський не відреагував одразу, не приєднався до позиції Дональда Трампа, Боріса Джонсона, Джастіна Трюдо, які вже на наступний день сказали, що це, мабуть, була іранська сторона. Тому що у нас зовсім інший статус країни. Ми не можемо собі дозволити, підкреслюю, без наявності неопровержимих доказів робити такі заяви. Тим більше, якщо на той час ми були зацікавлені в тому, у співпраці з іранською стороною, щоб вони надали доступ нашим фахівцям до розслідування, так, допуск до червоних скриньок, бортових самописів. Я тут погоджуюсь з колегою, що дійсно ключі
є лише у української сторони, і головне, у іранської сторони немає технологій розшифровки цих записів. Тому вони, як вже зазначали, або у Францію, або в Україну передадуть ці скриньки. Необхідно лише почекати. Дякую. І коротенько, але, будь ласка, в режимі бліц. Ви вважаєте Україну суб'єктом чи об'єктом геополітики? На превеликий жаль, переважно об'єктом. Дякую. Почніть спочатку з відповіді, власне, бліцу. Об'єкт чи суб'єкт? Об'єкт, звісно. Бачите, тут ви... Понимаете, у нас, если мы смотрим на мир, на геополитику, вот большая восьмерка, и не та, которая номинально сейчас, да, а те, которые уже изменились в порядке цифр в экономике, а реально большая восьмерка – это субъекты, большая двадцатка – это около субъекта, да, они региональные субъекты, они мировые. А все, что за двадцаткой, а мы даже не сразу после двадцатки, мы там, бог знает где, мы уже объекты все. Ну як, ну маленька північна Корея, вона є суб'єкт. Она хоча... суб'єкт по одной простой причине. Ее вся сила в непредсказуемости ядерном оружии. Если бы у нас было бы ядерное оружие, да, мы могли бы влиять на какие-то, на какой-то баланс там и расклад сил в своем регионе. Вот и все. И то Северная Корея, ее угроза, она раз, вот, куда ракеты долетают, вот там и есть ее. Тобто Туреччина, яка збила російський літак у 15-му році, а зараз увійшла у Триполі, незважаючи на протести американської сторони, вони є около суб'єктом, як ви зазначили. Гаразд, це регіональним суб'єктом. Ми реально об'єдналися довкола цієї думки, що все-таки Україна не є суб'єктом, а є об'єктом міжнародної геополітики. Гаразд, ми йдемо далі. У Державному бюро розслідувань призначено нових заступників керівника. На сьогодні його обов'язки тимчасово виконує Ірина Венедіктова. Вона записала відеозвернення, де заявила про масовані інформаційні атаки з метою дискредитації роботи органу. Як тільки ми почали чітко виконувати вимоги закону, формувати підрозділ про розслідування справ Майдану з неупереджених слідчих, кожному з яких я подивилась вічі, активізували хід розслідування важливих справ, почалась хвиля бруду. Спочатку щодо самих слідчих справи Майдану, потім щодо призначеного керівника підрозділу. Зараз така ж сама ситуація відбувається із заступниками директора. Кожен хоче поставити свого, і ставки зросли. Повідомляю, комісія з відбору заступників закінчила свою роботу. Кандидати пройшли спецперевірку. Накази на призначення заступників підписано. Вбачаю прямий зв'язок між активізацією розслідування резонансних справ проти зловживань високопосадовців та інформаційною атакою, яка за останні декілька днів активно спрямована на дискредитацію кадрових призначень керівництва ДБР, що пройшли конкурс за участю міжнародних спостерігачів і відповідно до законодавства України. Маніпуляції взагалі не бувають добросовісними. Але в даному випадку відбувається добре спланована та гарно профінансована акція впливу на свідомість громадян та дискредитацію ДБР. Проте своєї мети вони не досягнуть. Якось важко людям пояснити, що всі ці... які шляхом брунькування розмножилися антикорупційні органи, вони, по суті, займалися більше взаємопоборонням один другого, ніж... Хоч з іншого боку, в інформаційному плані ми останніми місяцями більше чули про ДБР, яка, ймовірно, єдина, вона хоча б когось там порушила кримінальне провадження чи арештовувала. Пане Максиме, на вашу думку, це звична пісенька ще й попередньої влади, що хтось заважає, чи, скажімо, пропаганного танцора і тому подібне. Чи це така тактика нового керівника звинуватити, що буцімто мені заважають з самого початку працювати? Ну, тактика не зміна, я сказав би так. І вона має право, ну, вона раціональна, я сказав би так. Проте ДБР, знаєте, цей орган був створений, я маю на увазі, завершений процес його створення не так вже і давно, тому оцінювати результати у порівнянні з тим, що там НАБУ, так, немає сенсу, а про ефективність наших новостворених антикорупційних органів свідчить статистика
скільки витратили на їх утримання, створення і скільки вони повернули до держави. Ну, а більше, навіть, я б сказав би так, неформально свідчить ті перемовини, зливи перемовин, телефонних розмов того ж вже колишнього голови ДБР Труби, так, або там членів Ситника. Ситника, того ж самого, якого визнали корупціонером нещодавно. Побачимо, з моєї точки зору, ну там десь через рік вже можна буде реагувати, якось оцінювати саме роботу ДБР з новим очільником. Проте, чесно кажучи, ну, у мене немає оптимістичних прогнозів. Буду радий, якщо помилюсь. Пан Максим, власне, упустив, ну, можливо, він так випадково, упустив те, що Україна лідирує за індексами, антиіндексами самої корумпованої держави і в Європі, і одної з найкорумпованіших в світі. Ваша точка зору, ДБР, оті всі, НАБУ, ШНАБУ, САПи, це реально піар, чи вони дійсно планують боротися з корупцією? Нет, смотрите, это, ну, во-первых, с борьбой с коррупцией это никак не связано, по одной простой причине. Для того, чтобы бороться с коррупцией, нужна политическая воля. Вот если мы посмотрим на соседнюю Беларусь, да, у Лукашенко есть КГБ, МВД и суд, а коррупции нет. Ну и прокуратура тоже. Ну и прокуратура, а коррупции нет. Вот после 2014 года, когда западные партнеры поставили свою власть, для того, чтобы ее держать, они создали вот эту антикоррупционную инфраструктуру. Но замкнутый цикл – это что? Это оперативная работа, следствие, обвинение в суде и суд. Да? То есть для того, чтобы ты человека задержал, ты должен провести по всей цепочке уголовно-процессуального кодекса и посадить. При Порошенко она не работала, потому что у них было, ну, они создали эти все структуры, но антикоррупционного суда не было. Его функции исполнял Соломенский районный суд города Киева. И поэтому, когда дела, которые они передавали суд, ну, понятное дело, суд был свой, и, ну, никого посадить не могли. Сейчас у нас от прокуратуры забрали следствие, передали его ДБР в декабре. Венедиктова, она временно исполняет обязанности, пока не будет избран глава, это до апреля идут эти сроки. А теперь смотрите, вот когда они, вот Сорос создал, он в двух странах, он сначала в Румынии создал, а потом создал в Украине, когда вся структура от оперативной работы и следствия до суда, она в одних руках, то человека посадить можно. Когда сейчас ДБР, вот сейчас вот идет война между так называемыми соросятами, да, то есть они хотят очень сильно влиять на назначение. Когда ДБР, например, оно будет подчиняться, ну негласно подчиняться Зеленскому, да, у прокуратуры следствия нет, обвинение поддерживает САП. САП будет подчиняться, не, там, аваковский человек, например, да, антикоррупционный суд будет под соросятами. Посадить никого невозможно, потому что, условно говоря, Зеленский соросят задержит, суд их отпустит. Ну или наоборот. Поэтому здесь неважно, вот, вот сейчас оно уже пошло в разные руки. И поэтому у нас как бы вроде бы органов есть, но посадить мы никого не можем, потому что каждый орган принадлежит. Пан Александр, ну, але ж я би не хотів, мені не подобається, скажімо, те, що, по суті, держава під зовнішнім управлінням нашого заокеанського куратора. Але логіку, скажімо, американців, навіть створенням того ж таки САПу, там, НАБУ, ну, відповідно, ДБР, можна зрозуміти, коли ми, скажімо, коли всі структури, так звані правоохоронні, по суті, були владоохоронними, і вони були як для того, щоб... Скажем так, очолювати, да, коррупцию. Они правильно это делают для того, чтобы держать в тонусе и в руках нашу власть. Они создавали всю эту антикоррупционную инфраструктуру, которая подчиняется им. Они назначают. Но я же еще раз говорю, у них не получилось. Они не досоздавали. Хоч Румыния, я вам скажу, довольно-таки эффективно было. А там получилось. Зиночка розслідувач. Це дійсно. Там успіхи у боротьбі коррупції, проте не можу не зреагувати. Про те, що нібито, підкреслив, нібито всі ці правоохоронні органи антикорупційні створював Сорос. Ну це вже, знаєте, нікуди вже не лізе. Ні, ну... Я вам нагадаю для глядачів лише факт, що Джордж Сорос є найбільшим особистим ворогом пана Трампа, так, тому що він фінансує демократів, так, і у нього почались дуже великі проблеми. Тому, як то кажуть, від противного, якщо б це дійсно було б так, одразу почалась яка б реакція, ну, з боку Сполучених завершення... Штатів. Ну і взагалі це державні кошти офіційні. Їх спрямовані при обладних демократах. Пане Максиме, то, щоб вас примирило, що Сорос фактично обслуговував Сорос, типу як філантроп демократів. Себе. Знаєте, у нього власні але інтереси, це були переважно бізнесмен, демократичні дійсно... сенатори, демократичні від Демпартії конгресмени і від демократів президенти і кандидати президенти. А Трамп – це відповідно республіканці. Гаразд, ми не будемо, нам вже час, ну, добігає до кінця.
У нас і так була доволі таки насичена дискусія. І настав нам час прощатися з нашими гостями. Цієї години, нагадаю, зі мною в студії були політолог, кандидат політичних наук Максим Ялі та громадський діяч Олександр Скупченко. Дякуємо їм за розмову, а ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.